Друзі, вітаємо всіх, хто зараз дивиться наш ефір на хвилях радіо UHCK. Вітаємо наших друзів за океаном. Мене звати Христина Луцик. І просто зараз в цьому відео ви почуєте та побачите власне нашого друга сьогодні, Гірея з 22-ї бригади, який розкаже про обстановку на Бахмутському напрямку, який вже впродовж понад року залишається досить складним. І, власне, про те, як на цьому напрямку працює українська піхота. Зараз ти з нами. Дуже розкажи, будь ласка, який інтенсив бойових дій на цьому напрямку? Тому що зараз дуже багато говорить про Авдіївку, про цей відтинок фронту. Про Бахмут в інформаційному полі трошки менше стало. Власне, як насправді? Чи стало простіше бійцям там? Хоча я розумію, що далеко ні. Так, обстановка дуже важка. Росіяни завжди атакують, продовжують якби захищати, ну, як для них це захищати Бахмут. Тому хлопці тримають, що умови зараз важкуваті. І зараз, каже, дуже... Мороз-холод. Тримаємо. Я так розумію, вони активно застосовують, ми попередньо з тобою вже говорили за кадром, свою артилерію, вони застосовують дрони, скиди. Розкажи от саме про дрони, можливо, наскільки інтенсивна їхня робота зараз на лінії фронту? Тому що для когось може здаватися, що дрони це тільки там розвідувальна функція, і де-інде, але направду я розумію, що на вашому напрямку і ворожий РЕБ, і ворожі ударні безпілотники працюють досить активно. Да, дрони це велика проблема. Тому що якби ми застосовуємо дрони, але вони якби росіяни все переймають, всі технології у них теж є, вони теж закуповують, і в них масштаби теж немаленькі. Тому це зараз найбільша проблема це дрони. Скиди дрони і FPV-дрони, це так. Активно застосовується. Дуже для наших глядачів, які нас зараз дивляться, коротко, те, що можеш розказати, свою особисту історію. Я знаю, що вона дуже цікава. Як ти прийшов до війська і загалом, що тебе мотивувало стати до лав Збройних сил України? Я сам з Криму. Тому, коли в 20-му році я вже вирішив, що в Росії я не хочу жити. І можу так сказати, що росіяни мене в 20-му році вже видавили з Криму. І коли вони зараз вже прийшли повномасштабно, в 22-му, вже до України, я розумію, що вони мене будуть вже видавлювати із України. І тут така якась вже, ну, нема куди... Чекати далі. Так, це як вони тебе підперли до стінці. Тому ситуація така, що вони... Треба боротися, нічого не поробиш. Це наша якби, судьба, може, така якась. Але Україна перемогла. А ти зараз командир взводу піхоти. Розкажи, будь ласка, про свою цивільну професію. Наскільки вона була іншою у порівнянні з тим, чим ти займаєшся зараз? Так, у цивільній професії я зараз якби не працюю, але тоді, коли до війни, так, я був цивільним пілотом був. Небагато працював, але це якби. Ну, була якась мрія дитяча. Тобто цивільний пілот сьогодні український піхотинець вже виходить так? Усі зараз. Зараз усі якби військові, всі захищають країну. Кожен на своєму рівні, на якому може. Так. І наших друзів за океаном. Я знаю, що багато з тих, хто нас дивиться, активно допомагають, підтримують. Декілька слів, можливо, про те, що дійсно це потрібно сьогодні, я розумію. Багато хто вже втомлюється, і військові, і цивільні, але робити, продовжувати свою справу варто. Можливо, потрібні якісь речі, ти саме знову ж таки сказав, що дрони, вони вкрай потрібні для наших глядачів за океаном. Що сьогодні найнеобхідніше на фронті, і, власне, як тримати себе? Головним для мене, мені здається, це не тіряти віру в людей, що не тіряти якби у своєму душі вірити, що ми зможемо терпіння, тому що Всевишній завжди нагороджує за терпіння. Дякуємо тобі за розмову, твоїм хлопцям тобі за те, що ви разом робите на цьому складному напрямку з України, з українського Донбасу. Для вас Христина Луцик, і, власне, підтримуйте українську армію, пам'ятайте, що війна тут триває.